Росіяни не полишають спроб вибити сили оборони з плацдарму на лівому березі. В Генштабі заявляють про успішне відбиття 5 ворожих штурмів. Детальніше про оперативну ситуацію на півдні країни поговоримо з Наталією Гуменюк, начальником координаційного прес-центру Сил оборони півдня України. Пані Наталія, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, яка загалом ситуація на півдні станом на тепер? Ситуація залишається досить напруженою. Бачимо, що ворог не припиняє терор ані на суходолі, де не може досягти відповідних успіхів, які запланував, і компенсує це в повітрі. Зокрема, продовжує удари і балістикою по різних регіонах України, намагається тиснути із використанням дронів типу шахети цієї нічної пори, знов випробовував на міцність протиповітряну оборону південних регіонів, в тому числі. Наші сили оборони відпрацювали результативно. 4 дрони було знищено, 2 на Херсонщині, по одному Миколаївщина, Дніпропетровщина. Ворог знов тяжіє до енергооб'єктів, намагається вишукати і самі системи захисту, тобто протиповітряну оборону. Але бачимо, що кількісно це дещо менше. Такі групи дронів спрямовувались вже більш компактно. І це говорить про те, що, очевидно, вони мають певну нестачу цього потенціалу, але намагаються тримати терор системним. Саме тому вчора в день в нашій зоні відповідальності був удар балістикою знов в напрямку Кіровоградщини, а вночі використовувалась така, хоч невелика кількість, але все ж таки дронова атака. Ну і ми зараз просто бачимо, що весь схід червоний на мапі України, тобто там триває небезпека ракетна. Будь ласка, якщо зараз хтось знаходиться в зоні небезпеки, пройдіть в укриття. Дякуємо, це я до глядачів. Скажіть, будь ласка, чи намагається ворог атакувати порти на Чорному морі наші? Останніми днями ми не спостерігаємо активності в цьому боці, але це не змушує нас розслаблятися. Ми все одно тримаємо лінію оборони міцною, тому що розуміємо, що в пріоритетах ворога, якщо говорити про майбутні цілі ураження під час далекобійних таких атак, залишається промисловість регіонів України і енергооб'єкти. Тому вони дійсно під захистом, і сама система протиповітряної оборони розгорнута таким чином, щоб навіть на маршруті прямування дрони вже були знищені. Пані Наталія, я процитую дуже коротко. 810-та бригада вся в укритті, мінус другий поверх. Це напередодні військово-патріотичний рух АТЕШ так повідомив, що Сили оборони завдали удару по дислокації російських військових у тимчасово окупованому Севастополі. Чи можете розказати більше? Ну, варто дочекатися перевірених даних. Це попередні, те, що ми спираємось на дані від партизан, від рухів спротиву. Це дійсно частина нашої роботи. Але все ж таки, верифікуючи ці дані, тільки після того ми надаємо офіційне повідомлення. Те, що сезон бавовни в Криму не припиняється навіть за штормової погоди або будь-якої іншої, це зрозуміло вже всім, і тим, хто там знаходиться, і тим, хто понаїхали. Тому розуміємо, що результати бойової роботи можуть бути всім очевидні, але вивірених результатів варто дочекатися. Тоді те саме питання, чи потрібно нам чекати ще офіційного підтвердження щодо вибухів, які лунали напередодні в Бердянську? Тут треба розуміти, що ворог готує цілу низку провокацій, і вони неодноразово в цьому вже були помічені, що стосується і Запорізької атомної АЕС, і тимчасово окупованих територій, і взагалі дуже часто якраз на тих територіях, по яких можуть, гіпотетично можуть працювати сили оборони України, ворог створює провокативні такі заходи, потім які трактує як неякісну роботу сил оборони. Я ще раз зауважу, сили оборони ретельно підходять до моменту знищення потенціалу ворога в глибоких тилах і вивіряються настільки, щоб цивільне населення при цьому не постраждало. Тому, коли лунають якісь вибухи, треба знов-таки дочекатися верифікації, тому що дуже часто ворог створює провокації.
Угу. Хочу вас запитати про ситуацію на лівому березі. Там наші оборонці є просто занозою в позиціях росіян. А яка ситуація там? Так, дійсно, робота по зміцненню, укріпленню і перспективах розширення плацдарму триває, незважаючи на те, що ворог не припиняє штурмів. За минулу добу спромігся аж на 5, і це більш-менш сталий коефіцієнт, 4-5 штурмів за добу, це те, що вони, як правило, проводять і досить регулярно. Але успіху не мають, бронетехніку не застосовують, продовжують вишукувати варіанти проведення ротації для того, щоб під тягувати на цей напрямок нові підрозділи, не обізнані в ситуації, тому що повторно застосовувати в штурмах тих, хто звідти дивом повернувся, вони не можуть. В них дуже низький морально-психологічний стан у того контингенту, який вже зустрівся з нашими і зрозумів, чия земля на лівобережжі. Угу. А що в акваторії Чорного моря? Наскільки активний ворог, наскільки має ресурси? І головне, скільки ракет зараз є, загальний залп кораблів російських? Ну, в цілому присутність ракетоносіїв в Чорному морі є. І це треба усвідомлювати. Навіть коли вони заведені в пункти базування, вони не перестають бути небезпечними. Вони залишаються, і рівень небезпеки через них залишається надзвичайно високим. Чи будуть вони виведені на бойове чергування чи ні, це питання кількох годин. І це треба пам'ятати. Тому що взагалі вони не виводять останнім часом ракетоносії на чергування. Окрім тих випадків, коли планується масована ракетно-дронова атака. І ми вже неодноразово спостерігали саме таку тенденцію. Можливо, це було пов'язано із зміною керівництва, і такий собі хід був застосований як випробувальний. Сам факт того, що останнім часом взагалі корабельне угруповання рідко виходить в акваторію Чорного моря, хіба що патрулювання дуже короткочасне і з негайним поверненням в базу. Станом на зараз інформації про вихід ракетоносіїв або будь-яких інших бойових кораблів в акваторію Чорного або Азовського моря не було. Угу. А скажіть, будь ласка, натомість була вчора інформація, що росіяни начебто перекривали рух Кримським мостом. А це з чимось пов'язано конкретним, чи в них просто вже неврози, і вони там то закривають, то відкривають? Ну, цей невроз має в них досить хронічний характер, вони досить системно це роблять, перекриваючи рух, вони намагаються провести і навчання протиповітряної оборони, усвідомлюють, що об'єкт такий зайвий і в нього складна доля подальша. Саме через це росіяни опікуються альтернативними шляхами. Ми відстежуємо цю роботу і прокладання додаткових автошляхів, і залізниця, яку вони будують. Все це в непрямий спосіб підказує, що вони самі не вірять в мирну долю того зайвого мосту. Те, що вони перекривають там рух, може бути пов'язано як і з тим, що він не витримує навантаження, а вони все ж таки намагаються випробовувати його, так і з тим, що в повітрі і на воді їм не дуже спокійно. Пані Наталія, ви згадали про це, але дозвольте, я все ж таки спробую уточнити. У неділю Генштаб повідомив, що росіяни готують чергову провокацію на ЗАЕС. Чи відомо, чого саме хочуть досягти таким чином? Ви вже сказали звинуватити Україну, це очевидно. Але чи загрожують їхні плани, скажімо так, екологічній ситуації довкола і на більш широкій території? Ну, в будь-якому випадку шантаж таким серйозним об'єктом критичної інфраструктури – це надзвичайно небезпечно. І це небезпека не локального, не регіонального плану. Це небезпека світового масштабу. І саме тому Україна досить активно займає позицію про попередження подібних провокацій і про те, що вони готуються також. І це обговорюється на світовому рівні, саме тому і МАГАТЕ до цього долучається і, проводячи свою моніторингову місію, там має відзвітувати перед світовою спільнотою. Отже, об'єкт знаходиться під контролем окупантів. Отже, всі питання будуть до них. Україна неодноразово доводила в світовому співтоваристві, що вона дотримується законів, норм, правил ведення війни і міжнародного гуманітарного і інших прав.
і ніколи не підставляє під ризик об'єкти критичної інфраструктури, навіть коли це могло б гіпотетично призвести до просування бойової ситуації. Тим більше в такому випадку об'єкт надзвичайно небезпечний. Пані Наталія, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час і, як завжди, за вашу роботу. Це Наталія Гуменюк, начальник координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую вам. На все добре.